Ілля Несходовський, експерт з економічних питань, до нас долучається. Пане Ілля, вітаю вас. Вітаю. Попри те, що нарікали, напевно, беззубість п'ятого пакету, така от видима точно його дія – це оці черги автівок, які мають виїхати з Євросоюзу, оскільки підпадають під заборону, хоча там є і багато винятків для того, що вони перевозять і чи можна їм лишатися. А зрештою, масштабність оцієї заборони для вантажівок, для перевезень, яка вона і яка буде результативність її? Ну, треба розуміти, що санкції з приводу того, що співпраці безпосередньо з російськими підприємствами, воно набагато ефективніше, якщо ми перекриваємо просто-напросто транспортне сполучення. А вже найбільші компанії, які займаються контейнерами, перевезеннями, фактично відмовилися від співпраці з Росією, як результат туди, відповідно, вже не поставляється таким способом дуже значна частина вантажів. А крім цього, ми знаємо, що авіасполучення перекрите, отже, це також є перекриття відповідного транспортного сполучення, можливість доставки вантажів. Залишалися у нас лише тільки залізничний транспорт і, відповідно, транспорт, автомобільний транспорт. А перекриття автомобільного транспорту означає дійсно повноцінне торговельне ембарго. Тобто, якщо якісь окремі компанії ще думають виходити з російського ринку чи ні, чи продовжувати там працювати, то таке ембарго призведе до того, що вони фактично повністю залишаться в ізоляції без будь-яких європейських товарів, будь-яких європейських комплектуючих, сировини, матеріалів тощо. Так само, як і з іншого боку, відповідно, постачання з Росії, з Білорусі на територію Європейського Союзу будуть суттєво обмежені. Тому це є достатньо ефективний спосіб. А щодо беззупості, то всі очікували, що там будуть також обмеження, що стосуються поставки безпосередньо нафти і газу. Ми повинні не забувати, що Європа платить більше мільярда доларів щодня за енергоносії, які поставляються з Росії. Таким чином, фактично, спонсують війну проти України, спонсують вбивства, які зараз у нас відбуваються. Тому критика п'ятого пакету якраз пов'язана з тим, що в цьому пакеті є лише тільки маленьке обмеження щодо вугілля, але реальних санкцій з приводу того, щоб обмежити також, наприклад, постачання хоча б нафти на даний момент, просто-напросто зараз відсутні. Саме в цьому і є проблема п'ятого пакету санкцій і те, що Європа до сих пір думає, чи варто це робити, як це треба робити, яким чином це зробити, щоб їхні підприємства відповідно продовжували працювати так, як працюють, і відповідно, щоб не піднялася ціна на бензин. Тому в цьому контексті ефективний, звичайно ефективний, але недостатньо. Ну, до речі, попередній наш гість, ми спілкувалися на цю тему, що «Нью-Йорк Таймс», здається, писало, після 24 квітня йтиметься про це нафтове ембарго. Все прив'язане до виборів у Франції. Я ставив це питання йому, що от умовно окей, ми знаємо, що не зміниться позиція Польщі, країн Балтії щодо цього ембарго наших партнерів. У Франції ж, а от візьмімо, що й переможе Ле Пен, вона вже заявила, що проти. То чи очікувати єдності в Євросоюзі? Чи зможе Брюссель переконати, умовно, ту ж таки Ле Пен, яка вже багато чого поназаявляла про подальші позиції країни? Так от, переконати Францію, зокрема, підтримати цей ембарго? Ну, по-перше, я не вірю в перемогу Ле Пен. По причині того, що у неї достатньо обмежена кола, достатньо стійких прихильників, які коливаються в межах статистичної помилки і фактично є незмінними уже протягом тривалого періоду. Так, доволі таки вагома, потужна політична сила, але вона не має більшості у Франції. Звичайно, я розумію, що на якихось емоціях французький виборець, подивившись, побачивши зростання цін, зокрема, наприклад, на бензин, він може, ну, скажімо так, або не піти взагалі на вибори, або там не підтримати Маркона, підтримати Ле Пена, тобто, але це достатньо сумнівно, хоча вирішили перестрахуватися. А вибори вже скоро, тому чекати вже достатньо недовго. Сподіваюсь, після виборів, коли Макрон переможе, відповідно, вже підтримка буде повноцінна повністю нафтового ембарго від Росії. Тому в даному випадку це така тактичний крок, можливо, обґрунтований,
Але все ж таки, сподіваюся, він лише тільки тимчасовий. Після цього зміни, відповідно, будуть вже на користь України, тому що маючи в запасі достатньо тривалий період і не бажаючи, скажімо так, асоціюватися з країною-окупантом, країна, яка розв'язала Третю світову війну, по факту, відповідно, вже кроки з боку Європейського Союзу будуть більш впевнені і спрямовані на те, щоб зупинити цю військову агресію. Кроки, які треба, відповідно, вчиняти частіше французьким людям, показувати те, що робить Росія в Україні. Те, що як вона вбиває дітей, як вона вбиває жінок, які звірства вона вчиняє, як вона руйнує садочки, школи. Чим більше такої інформації буде отримувати французький споживач, я думаю, ні у кого не підніметься рука, відповідно, підтримати прихильника Гітлера 21-го століття. Ну, ми від Макрона сподіваємося не лише на рішення пряме і чітке щодо нафти, а й загалом на риторику, оскільки переймалися останніми днями заявами, зокрема, щодо народів братів чи не братів, щодо геноциду чи не геноциду. Теж хочеться сподіватися, що він доволі обмежений або ж використовує якісь такі термінології, тому що вибори, тому що є аудиторія Ле Пен, щоб не нашкодити собі в цьому процесі, а на ділі після виборів риторика Макрона буде логічнішу, як мінімум. Так, до речі, так само згадувати питання, яке не встиг поставити пану Гнатушу у попередній розмові. Олег Устенко, наш радник Офісу Президента, сповіщав, що, от, зокрема, щодо нафти, коли говорячи, то вони, міжнародна група і наші експерти слідкують за тим, щоб деякі країни не сприяли обходити санкції, не допомагали Росії, таке от Устенко казав у коментарі «Економіст». І, зокрема, вивели постачі казахської нафти, які, як вони вважають, містять частину таємно завантаженої російської. Ну, от Shell таким займалася, пам'ятаєте, коли менше як 50% російської нафти суміш з іншою, то, мовляв, це вже не російська. Отакий механізм надалі може бути припинений і може перестати бути дієвим, щоб не змішували, не приховували? Звичайно. Тут є два способи. На це треба, по-перше, звертати увагу. А по-друге, є два способи. Перше, ембарго має стосуватися не лише тільки там 100% російської нафти, а й так, якщо там, наприклад, частка російської нафти складає хоча б 5%. Таким чином ми зможемо одразу перекрити будь-які способи змішування нафти. Чому? Тому що у випадку, якщо якась компанія змішує і поставляє на світовий ринок ось так, таким способом російську нафту, то це фактично призводить до того, що всі поставки цієї компанії будуть обмежені. Наскільки вони готові на це піти, ми бачимо, що всі компанії бояться санкцій, особливо з боку Сполучених Штатів Америки, то відповідно вони відмовляться від того, щоб таким чином грати. Це перший крок. А другий крок, це стосується компаній, які безпосередньо займаються такими речами, застосувати проти них вже превентивно вторинні санкції. Тобто, іншими словами, обмежити їхній вихід на світові ринки. Тому це питання лише тільки часу. Звичайно, на це треба говорити нашим міжнародним партнерам, показати, що є маніпуляція. От, в принципі, заявляли про казахську нафту, але є і інші способи. Наприклад, та ж саме British Petroleum займалася такими речами, коли вона змішувала російську нафту з іншими і таким чином поставляла на світові ринки. Тому, звичайно, тут треба на це про це говорити, показувати, що це фактично є обхід санкцій, показувати на документах, показувати відповідно на рішеннях. Тим паче, що на сьогоднішній день приховати, скажімо так, що використовувалося у цій суміші інша нафта, ви ж розумієте, що це хімія, і відповідно ідентифікувати наявність в ньому іншого складу, ніж це передбачено, звичайно, можна. Тому це не є серйозною такою проблемою, головне про це говорити і відповідно від цього призупинити всі ці речі для того, щоб не було маніпуляції з боку як міжнародних компаній, так і окремих країн. Ну і те, що нас чекає, те, на що ми очікуємо в цьому пакеті, це не лише нафта і гази. Тут я пригадаю, що от Італія, зокрема, вже з Алжиром домовляється. Румунія тим часом оголосила, що Чорноморський шельф буде досліджувати, щоб звідти добувати газ, таку от заміну російському шукати паливо. До речі, і Путін сам днями казав, що замінити російське можна хоча б і з часом. От які ще механізми нині реальні для країн Європи, для Заходу, щоб з цієї російської голки злізти, крім от
СПГ, крім оцих шельфів, що ще можна придумати таке, щоб і на часі швидке, щоб воно ембарго не було десь там в серпні, вересні? Ну, по-перше, це альтернативи джерела енергії. Наприклад, я вважаю злочинним було рішення Меркель свого часу відмовитися від атомної енергетики. Вона є більш безпечною, ніж той же самий газ і нафта. І таким чином, відповідно, прийнявши таке рішення, Меркель фактично посадила Німеччина на російську голку, сприявши, скажімо так, залежності Німеччини на даний момент від російського газу. Тобто діяльність і політика уряду Меркель і самої Меркель, я вважаю, була така, що сприяла агресору. І незважаючи на всі попередження, які давали як Україна, так і інші країни, вона фактично ігнорувала. Ну, тепер відповідно ця політика. Тому я вважаю, що Німеччина має розплатитися за таку політику шляхом розуміння, що вони мають відмовлятися як можна швидше, навіть, можливо, заплативши кожен, там порахували, скільки ж це обійдеться безпосередньо кожному німцю за відмову від, наприклад, той же самий нафти, воно складає суму лише тільки 80 євро на рік. Чи варто це українських життів? Я вважаю, що ну це просто цинічно говорити про якісь втрати при таких сумах. Тому виправити цю ситуацію можна, говорити, і необхідно переходити на альтернативні джерела, крім постачання відповідно з інших джерел. Наприклад, США вже розблокувала свої запаси, поставляє нафту на світові ринки, що спричинило зменшення її ціни. Також є питання відповідно альтернативних джерел постачання газу. Завантаженість СПГ вже складає достатньо високо, набагато більше, ніж це було там півроку тому назад, і це є правильним кроком. А крім цього, відповідно, це і питання переходу на альтернативні джерела постачання енергії. Це стосується, як я вже сказав, наприклад, атомної енергетики, це тривалий процес, а і також поширення електро, вітру, іншої енергетики, яке є відновлювальним. Якщо ви вже стали на шлях, наприклад, зеленої енергетики, то цей шлях має бути суттєво прискореним, суттєвими, в тому числі, державними інвестиціями в цьому напрямі. Звичайно, це не зробиться, там, умовно кажучи, за один місяць, але протягом півроку це може привести до суттєвого зменшення залежності Європи від російських енергоносіїв. Крім того, в цьому контексті треба і Україні думати, як зменшити споживання газу і нафти. Зокрема, наприклад, політика щодо переходу на електромобілі, я вважаю, має бути посилена. Було звільнення від податку на додану вартість електромобілів, можливо, інші шляхи підтримки має відповідно продумані. Також стосується і зелений тариф. Зараз дуже шкідливо, що зелений тариф фактично не виплачується. Я вважаю, що це неправильний крок. Ми повинні заохочувати українців відповідно встановлювати собі альтернативні джерела енергії, тим самим зменшувати відповідне споживання і так далі. Тобто, іншими словами, і Україна так само має зараз думати про програми тотального відмови від таких енергоносіїв, як газ і нафта, тому що у нас достатньо обмежені джерела, а там, де ми могли би видобувати на сьогоднішній день, вони знаходяться під ризиком обстрілів. Ну, от це питання вже і на часі, і на перспективу певною мірою. Я пропоную зараз тепер повернутися до того, що починали, до санкцій, що вже є. І є на них уже і контрсанкції. Білорусь закриває в'їзд зареєстрованим в ЄС автомобілям. Заборона так само набирає чинності вже одзначі. Вона не дозволяє переміщення через кордон до Білорусі автотранспортних засобів, автівок і тягачів, зареєстрованих у Європейському Союзі. Виняток становить проходження через певні пункти пропуску до спеціально встановлених місць для здійснення вантажних операцій та перечіплення. Транспортні засоби, зареєстровані в ЄС, що перевозять поштові відправлення живих тварин, прямують без обмежень. От оця білоруська контрсанкція, на ділі, якщо порахувати, хто з ким як торгує, кому вона що дасть? Ну, очевидно, не білоруси від цього виграють точно. Ні, ну, знаєте, коли вам уже заборонили, ви самі забороняєте те, що вже заборонено. Тому не стільки виграє Білорусь від цього, фактично сама себе ізолює. Ну, це достатньо в дусі безпосередньо російської політики шкодити своїй економіці, погіршувати безпосередньо собі умови або забороняти те, що ну не наносить суттєвої шкоди безпосередньо для європейців, а фактично ізолює твою власну країну. Ну,
Якщо вони хочуть йти на дно, як то кажучи, за російським кораблем, то нехай вони йдуть на дно і приймають такі рішення. Чим більше таких рішень буде прийматися, тим більше світ бачить неадекватність політик як одного, так і іншого. Наскільки вони стали, я не знаю, старчаським маразмом, тому що рішення, які вони приймають, як, наприклад, оплата в рублях, це був повний маразм, який зрозуміло, що навряд чи можна було би реалізувати, але от такі потуги постійно виникають. Закриття якихось рахунків незрозуміло там американським сенаторам. Далі потім це питання, наприклад, ті ж самі заборона в'їзду. Ну, це, вибачте, це країни, які достатньо були відсталими, трималися, наприклад, вся економіка Білорусі, вона трималася на дотаціях з Росії. Тепер буде питання з приводу того, чи зможе вона витримати і знаходитися на плаву без російських дотацій, тому що вони суттєво є обмеженими. Відповідно, підприємства, які там працюють, також зазнають тих санкцій, які застосовані і до російських підприємств, вони будуть закриватися. Знову ж таки, торговельна ембарго. Навряд чи вже будуть купувати будь-яку, незважаючи навіть на державу, підтримку, які надавалися великим підприємствам Білорусі на сьогоднішній день, вони також будуть закриватися, тому вона навіть буде потребувати більше, ніж російська економіка. Ну, довів, відповідно, диктатор свою власну країну до повного занепаду. А час до цього повного занепаду там займе лише, я думаю, півгодини, і ми побачимо ситуацію навіть гірше, ніж в Росії. Ну, до речі, з приводу таких заборон, це як от коли американським посадовцям, зокрема, заборонили в'їжджати до Росії. Ну, я слабко представляю, що Байден поїде по Золотому кольцу смотрети розписні ставінки будинків. Ну, щось відповідне, я вбачаю, зокрема, забороні цих автівок на ділі. Ще одна тема є. Росія і Білорусь не можуть реєструвати нові цінні папери в цивілізованому світі. Міжнародна асоціація національних агенцій із нумерації припинила членство обох держав. Як повідомив наш керівник Офісу Президента Андрій Єрмак, без нумерувальних кодів, якими Росія та Білорусь більше не можуть користуватися, цінні папери їх для світу не існують. Це якби як людина без паспорту і без імені. Це правда так і є? Ну, трошки не так трактування. Фактично, для того, щоб ти вийшов на світовий ринок, запропонував свої цінні папери, вони мають бути ідентифіковані. Це не стільки, я би порівняв з паспорт, як пропуск. Ну, іншими словами, що ти можеш вийти на ринок і, відповідно, ти підтверджуєш якимось чином, що ти маєш торгуватися. Звичайно, кожна біржа приймає рішення з приводу того, чи буде виходити конкретна компанія на їхній ринок, наскільки вона надійна, відповідно, чи має вона аудиторські перевірки. До речі, хочу зазначити, що всі великі аудиторські компанії, вони вийшли з російського ринку. Таким чином, без аудиторських висновків ці компанії не могли, відповідно, торгуватися. Це та велика четвірка, так? Як так, велика четвірка. Звичайно, деякі залишилися, скажімо так, але знову ж таки велике питання до того, наскільки будуть визнавати їхні аудиторські звіти в тому контексті. Це вони тільки шкодять своїм власним бізнес-інтересам, тому що коли ви будете заявляти, що ваша компанія робить аудит також і російської компанії, то відповідно у ваших бізнес-партнерів в Європі і США будуть питання, і будуть скоріш цього відмова від співпраці з такою аудиторською компанією. Тому це повністю відрізає вже не тільки, скажімо так, державний ринок, державне запозичення, а відрізняє також приватні компанії від будь-якої можливості запозичень. І це фактично призведе до того, що інвестиції в ці країни на найближчі, там, як мінімум, 5 років можна забути. Гроші туди ніколи не прийдуть, залучити на світових ринках ви не зможете, внутрішніх ресурсів, зокрема, наприклад, щодо Білорусі, у вас нема, а отже всі ваші програми там по нібито імпортозаміщенню, вони просто-напросто не зможуть бути реалізовані без відповідних фінансових ресурсів, без технології, без того, щоб ви співпрацювали з міжнародною спільнотою. Тому тут можна сказати, що вони, знову ж таки, відкидають свої економіки на багато років назад. І дуже добре, що не тільки уряди країн приймають рішення щодо обмежень для російських і білоруських компаній, а й також ці рішення приймають в тому числі і безпосередньо конкретні компанії, які виходять, на що не було розрахунок, тому що в жодних прогнозів, які робила Росія з приводу тих санкцій, які можуть бути до неї застосовані після того, як вони здійснюють напад на Україну,
то відповідно жоден не розглядав питання, що якась окрема конкретна компанія не захоче співпрацювати з Росією. Як результат, це стає більш болюче, і вони зі здивуванням дізнаються про те, що навіть цвяхи не роблять в Росії, що вони також є імпортними. Ну, це показує той рівень, скажімо так, стану їхніх підприємств, які не здатні фактично нічого зробити, і вони просто не усвідомлюють, які будуть наслідки вже, і що ви побачите навколо там через півроку, через рік. Спасибі вам, пане Ілля, за коментарі. Очікуємо цих наслідків.